Сегодня в супермаркете «Аврора» я купил дезодорант, торговая марка «Сильвер». Он «Сильвер». Около 100 гривен стоит, это где-то около 2,5 долларов для спортивного взуття. Усуваю неприємний запах, 48 годин, это хорошо. Оф, закрыто. Он открыт. Нажимать не будем. Так, сделано в Туреччині. Виробник Туреччина. Нейтралізує запах протягом 48 годин. Підходить для використання всіх типів спортивного взуття. Перед застосуванням струсити, розблокувати. Понятно, короче. Не направляти в очі балон. Ну що ж, будемо використовувати Silver. Вот написано, как его нажимать.